маленький потічок ще 9 квітня вийшов із берегів і приніс селянам чимало лиха. За півгодини тут випала майже місячна норма опадів. Сильна течія пошкодила береги, спричинила суви, зруйнувала дорогу та мости. Крім того, постраждало багато домогосподарств. Водичка дуже швидко піднімалась і дуже була велика загроза угроза була, щоб могло забрати дом. Слава Богу, Бог засохранив дом, але затопило два підвала, затопило всю картоплю, позатоплювало всі підвали і дуже була велика загроза. Підтопило, забрало повністю дворогосподарство, забрало, підтопило міст. Він дуже був в аварійному состоянні, який прийшлось поремонтувати для того, щоб можна було проводити ці роботи, які зараз проводяться. Проблему вирішує Мукачівське міжрайонне управління водного господарства, яке займається усуненням наслідків повені. Як ви вже бачили, проводяться роботи після швидкоплинної повені і зливи, які принесли дуже багато руйнівних наслідків і мости були знесені, ерозія берега. Після того, як було проведено обстеження, був складений кошторис, проєктна документація, затверджені ті роботи, погоджені були. Правда, не вистачає коштів. Бажано, щоб роботи були завершені. Для закінчення тих робіт необхідно ще виконати 8 метрів такої самої підпорної стінки. Будівництво підпірної стінки розпочали 15 серпня і вже виконали 90% робіт. Кажуть, до кінця вересня все буде готово. Ділянка, на якій виконуються роботи, дуже важкувата, бо трудоємкість велика, то й практично всі роботи виконуються вручну. Бо немає місця, де розкласти будівельні матеріали, механізми, так що дуже звужено все в роботі, мусимо поочередно завозити матеріал. Після закінчення роботи на цьому об'єкті планують укріпити ще дві небезпечні ділянки, аби наступного разу негода не наробила такої шкоди.